Звідки в міста назва Львів? Марія Хоросницька. Довго я не розумів, звідки в міста назва Львів. Брата старшого питаю, а ти знаєш? Каже, знаю. Князь був Галицький Данило, 7 віків перекотило, як дзвеніла княжа слава. Та не тільки в славі справа, сумував князь, що один. Народився в князя син. Сильним будь, наш рід прослав, левом сина князь назвав. Щоб віки жила ця днина, місто князь як будував, дав йому імення сина. Так от з княжих ще часів в міста горда назва – Львів.